Ліверпуль, що майорить синьо-жовтим. Наші кольори тут усюди. Просто на вулицях, у ресторанах і кафе. Та найбільше у містечку, що розкинулося навкруги сцени головного пісенного конкурсу світу. Тут є ось така чудова секція, присвячена всьому українському. Тут українська їжа, українські речі, які можна купити. Так само і ось така екоторбинка із написом «Секс – це круто, але краще – смерть Путіна». На вході до самого містечка невеличка арт-інсталяція у формі серця. На ньому сині малюють довоєнну Україну із птахами і пшеницею. Її бачать ті, хто дивиться на серце через спеціальний червоний фільтр, що прибирає жовті елементи. Воєнні, літаки, ракети і поранених. Сама форма інсталяції – це відсилка до пісні виконавців від України гурту «Творче» «Heart of Steel», що в перекладі «Серце зі сталі». Сам гурт до Ліверпулю приїхав напередодні. На відкритті конкурсу дефілював у червоно-чорних костюмах з надрукованими на них іменами і вагою недоношених через війну українських малюків. Тут написані імена дітей, що народилися у війну раніше терміну і вижили лише завдяки тому, що ми придбали інкубатори. Зокрема, тут йдеться про Алісу. Її вага – 453 грами. Епатажно, яскраво і проукраїнський відзначився і хорватський гурт «Let's Three». Це кольори Європи і, звичайно, України. Цьогорічне Євробачення приймає Ліверпуль, бо в Україні це неможливо. Цей же гурт у пісні, що приготував для Євробачення, без уваги не лишає тему війни. На сцену виносять ракети, а співають про маленького мерзенного психопата. Ці рядки у соцмережах вже ототожнюють із Путіним. Ця надзвичайно провокативна пісня «Мама Щи» – назва композиції, метафора на Російську Федерацію, критикують агресію Путіна. Це висміювання психопата Путіна та трактора, який подарував йому його приятель Лукашенко. Про Україну у самому Ліверпулі співають і українські солов'ї. Це 12 арт-об'єктів, що символізують наші регіони. А ось такий вигляд нині має один із ліверпульських пам'ятників. Його обклали мішками із піском 2,5 тисячами. Так намагаються донести, як через повномасштабну Україна захищає свою культуру. Усі ці інсталяції, зведення сцени і загалом проведення пісенного конкурсу цьогоріч стало десь у 500 мільйонів гривень. За все платити мала б Україна, та на це не витратила ані копійки. Це не малі кошти. І повірте, це своєрідна допомога вже Україні, щоб вона не відволікала кошти бюджетні, щоб ми могли більше спрямувати на підтримку наших збройних сил. А ще Британія українцям видала безкоштовно 3 тисячі квитків на сам пісенний конкурс. Для британців, для них це честь. Ну, тобто це, вони завжди комунікуються так, що завдяки Україні в Британії проходить Євробачення. Це безпрецедентна підтримка, тому що тут насправді через кожен другий двір в людей висить український прапор. Британія для України стала справжнім плечем підтримки. Навіть аполітична королівська родина Осторонь не лишається. На днях під час коронації Чарльза III усі декорації виявилися синьо-жовтими. Щоправда, це назвали щасливим збігом обставин. Це був великий крок зробити таку жовто-блакитну тематику. Я насправді до коронації так потужно готувалася, що, мені здається, це був такий свідомий крок до того, щоб підтримати Україну. Щодо самого Євробачення, то перший напівфінал відбудеться вже сьогодні. Свої виступи презентують 15 країн. Ще 16 заспівають у четвер на другому напівфіналі, а переможця оберемо цієї суботи. Анастасія Олінська, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».